Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 4 жовтня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні о 10 годині продовжать протест проти формули Штайнмаєра на Майдані Незалежності в Хмельницькому. Про це повідомив голова обласної спілки інвалідів війни та ветеранів АТО Хмельниччини Володимир Шрубковський. Нагадаю, вчора в 19:25 сформували штаб супротиву на Хмельницькому Майдані Незалежності. Для цього на площі зібралися представники кількох організацій Хмельниччини, які виступають проти формули Штайнмаєра, яка передбачає тимчасове надання особливого статусу окупованим районам Донецької та Луганської областей до проведення там виборів під контролем ОБСЄ. Після виборів і в разі, що ОБСЄ визнає їх чесними та демократичними, Україна має надати особливий статус цим районам на постійній основі. Те, що Україна погоджує текст формули Штайнмаєра щодо виборів на окупованому Донбасі, підтвердив 1 жовтня на брифінгу президент України Володимир Зеленський. Сьогодні з 10 години ранку до 16 в мікрорайоні Дальні Гречани Хмельницькому не буде води. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, припинення водопостачання пов'язане з заміною запірної арматури на вулиці Північній, 113/1. Води не буде на відрізку від вулиці Кооперативної до вулиці Західно-Окружної, додає він. Сьогодні об 11:00 відкривається третій літературно-перекладацький фестиваль «Транслатуріум», який триватиме до 6 жовтня в Хмельницькому. Про це розповіла директорка фестивалю Тетяна Радіонова. За її словами, це єдиний в Україні фестиваль, присвячений художньому перекладу та приурочений Міжнародному дню перекладача. Перший захід в рамках фестивалю – екскурсія інсталяціями київського художника Антона Логова, які спеціально встановили на майданчику біля торговельного центру «Дитячий світ». Ми говоримо про співпрацю як в сфері літературній, між перекладачами, між видавцями, редакторами і так далі, учасниками та процесу, так і про співпрацю між різними митцями, між різними творцями певного мистецького продукту. Очікуємо теж цікавий формат – це такий літературний реп-проєкт Григорія Семенчука «Брат». Буде проєкт Сергія Жадана спільно з музикантами Євгеном Турчиновим і Олегом Кадановим, який називається «Лінія Маннергейма». Проєкт фестивалю «Транслатуріум» реалізовують за підтримки міського управління культури. За словами начальника управління Артема Ромасюкова, поступово йшли до того, щоб якнайбільше заходів фестивалю проводити для широкого загалу. Заходи будуть відбуватися і в міському будинку культури, і в монотеатрику, тобто в наших міських закладах, в закладах культури підпорядкування обласного, це художній музей. Ну і найважливіше те, що в принципі фестиваль вже вийшов на вулиці. Ми вже відкрили інсталяції Антона Логова, тобто ми так поділили, скажімо, фінансування цих інсталяцій між управлінням і фестивалем. Але і принагідно зазначаю, що вже вдруге цей фестиваль підтриманий Українським культурним фондом, що є також дуже важливо. Вхід на події фестивалю вільний, окрім тих, що відбуватиметься у художньому музеї. На майстер-класи потрібна попередня реєстрація, додає Тетяна Радіонова. Нагадаю, суспільний мовник Іва Поділля – медіа-партнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум». Свій голос за кращу фотороботу у номінації «Приз глядацьких симпатій» можна віддати до 12 жовтня. Про це розповів директор закладу Віталій Савін. За його словами, саме до того часу у музеї-студії фотомистецтва діятиме 15-та ювілейна фотовиставка робіт «Хмельницький крізь об'єктив». На ній представлені 52 світлини 33 авторів. 17 жовтня на відкритті наступної фотовиставці ми оголосимо ще одну номінацію конкурсу – це «Приз глядацьких симпатій». Кожен відвідувач нашого музею зможе на протязі експонування виставки проголосувати за автора, який йому сподобається. І вже 17 числа на відкритті наступної фотовиставки автор, який набрав найбільше голосів, отримає цінний подарунок, ну і кубок глядацьких симпатій. Нагадаю, 15-та ювілейна виставка фоторобіт в рамках конкурсу «Хмельницький крізь об'єктив» почала діяти 26 вересня у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Тоді обрали переможців у трьох номінаціях та на кубок міського голови. На цьому наш випуск завершено. Ефір каналу «Я Поділля» продовжить «Твій ранок». Ми ж з вами зустрінемося о 8:30.